Українська Народна Республіка є самостійною, вільною від інших, соборною державою українського народу. Цим завершив зачитування 4-го універсалу Михайло Грушевський 24 січня 1918 року. Соборна держава українського народу. Через рік був підписаний акт злуки двох українських народних республік. І тоді це було об'єднання заради того, щоб більшовицькі війська, які місто за містом захоплювали українські міста, щоб захиститись від їхніх загарбницьких рук. Ви знаєте, пройшло майже сотню років, а ми в тих же тій же ситуації, правда? Є така ж сама загарбницька російська рука, яка так само сьогодні на сході України. І я думаю, я впевнена, що через 100 років ми стали трошки іншими, ми змінилися, змінилось покоління українців, вільних українців стало ще більше. І я впевнена, що ми, наше покоління, ці роки змінять історію. І в найближчі роки буде святкувати День Соборності, як ще один День Соборності України 2017-го, 18-го, 20-го. І українська держава площею 630,7 тисяч квадратних кілометрів, це разом з Донецькою областю, Луганською і Автономною Республікою Крим, це українська держава. І це кожного дня доводять сотні волонтерів, українська армія. Тому я вважаю нам всім цей день просто тримати оцю соборність, цілісність в собі і не забувати, що ми є цілістю української держави. Зі святом і слава Україні!